Російська армія обстріляла сьогодні селище Нью-Йорк поблизу Торецька. В результаті поранення дістала 15-річна дівчина. А з іншого села громади Північного правоохоронці змогли вивезти 4 дітей, які весь цей час жили з батьками за 300 метрів від лінії фронту. Найстаршому 15, а наймолодшій дівчинці нема і 2 років. Поруч з їхнім домом влучив ворожий снаряд. У момент вибуху мама з дітьми перебувала у будинку, а батько з родичами на дворі. Тож родина фактично дивом вижила. Хоч це вже був не перший обстріл, та цього разу після прильоту жінка зателефонувала на лінію 102 з проханням про евакуацію. По родину прибув екіпаж білих янголів. Далі сім'я рушить до родичів у Вінницю. Враховується, що відстань до ворожих позицій близько 800 метрів, а передавав вже за 300. Ця ділянка місцевості є найбільш небезпечною для нас. Але сьогодні, слава Богу, все було добре.